У Новограді-Волинському нарада відбулася не випадково, адже житлово-комунальна галузь цього міста працює стабільно протягом вже тривалого часу. Більшість котелень тут функціонує в автоматизованому режимі, широко використовуються альтернативні види палива. Та й розрахунки за спожиті енергоносії становлять майже 100%. На засіданні колегії директор департаменту житлово-комунального господарства облдержадміністрації Геннадій Забродський та директор департаменту промисловості та інфраструктури облдержадміністрації Василь Сухораба проаналізували роботу підприємств галузі під час минулого опалювального сезону та розповіли про завдання на наступний період. Ось що вони зазначили в інтерв'ю обласному телебаченню. Задача наша стоїть одна – вийти на більш якісний рівень надання житлово-комунальних послуг. Для цього в нас є важелі, тобто є законодавча база, є постанови Кабінету міністрів, рішення уряду, постанови Верховної Ради, закони, які нам на сьогоднішній день надають змогу, знову ж таки, я третій раз говорю, маючи проєктно-кошторисну документацію, залучити додаткові інвестиції. Є всі можливості провести комплекс заходів, направлених на підготовку. Тобто заміна старого обладнання, заміна водопроводів, заміна каналізаційного господарства, там, де це сьогодні потрібно. І я би хотів звернути увагу на один таких із важливих моментів, як енергозбереження в усіх цих справах. Про необхідність розрахунків за спожиту електроенергію підприємствами говорив голова правління енергетичної компанії «Житомиробленерго» Анатолій Левицький. Я розумію, що сьогодні 100% це розрахунки, звісно, не проблеми, тому що і ту різницю в тарифах, коли ми мали і накопичували, вона на сьогоднішній день може і покрити затрати або те, що було не розраховано по нашим водоканалам. Ну, але я ж говорю, є питання, і я хотів би, щоб воно якось було у нас і на колегії розглядалося, і було в руслі в тому, щоб все-таки підтягуватись по ті розрахунки, що ми маємо. У роботі колегії брав участь і перший заступник голови облдержадміністрації Микола Олещенко. Ми розділяємо підготовку до опалювального періоду цього, що буде наступного, на дві складові частини – технічна підготовка і фінансове забезпечення. Технічна підготовка включає в себе все, що стосується ремонтних, оновлюваних, замінних робіт і таке інше. Ми підрахували цього року, знову ж таки кажу, що ця ще цифра не стала і нестабільна на 420 мільйонів нам треба разом з вашими заявками, те, що ви зробили у всіх сферах комунального господарства для його підготовки. Це і житловий фонд, це водопровідне, це каналізаційне, це мережі, це всі структури обслуговуючі, котельні, це те, що ми там включили в переход, альтернатива, зрозуміло, мало. Факт минулого року 583 мільйони, шановні колеги. Аж 100 мільйонів ми десь не добираємо по минулого року, бо ще не бачимо підкріплення державного фінансування. Учасники наради обмінялися думками щодо якісної підготовки до нового опалювального сезону закладів освіти, охорони здоров'я та соціального захисту.